тут, у самому серці заводу «Єврокар», у цеху складання авто народжуються нові машини марки «Шкода». Збирають автівки не з нуля. Тут наразі здійснюють крупновузловий монтаж. Кузов, готовий на 70%, постачає батьківщина «Шкоди» – Чехія. Його транспортує пільговий конвайер у руки фахівців для підготовки до монтажу. Далі підвісний конвайер перехоплює автівку і рухає її поетапно на монтажній операції. Знімаю защиту днища. Встановлюю глушитель і крутну систему на машину. У результаті слюсарі з'єднують кузов із підвіскою – маріяж, а називають між собою тутешні цей процес весіллям. Ця операція називається з'єднання кузова автомобіля з його шасі. Тобто ми підкручуємо тут до кузова задню підвіску і передню підвіску з двигуном. З'єднуємо їх. Від нас вже практично йде готовий автомобіль. От. Також ми з'єднуємо глушникову систему. Задню частину, яку перед тим поставили, і передню частину. На тому наша робота практично буде закінчена. Автоматично, практично воно продумано, але відповідно є тонкощі. Кожне з'єднання має свої якісь нюанси маленькі. І треба велику практику. Ну, ми тут давно вже працюємо, ми знаємо ці тонкощі. Наступний етап – геометрія, тобто налаштування підвіски. Особлива увага приділена контролю якості. Усі машини проходять випробувальні тести. Спочатку – гальмівний стенд. І обов'язково – прогін машини на полігоні, аби протестувати ходову частину. Проявляємо, як защита прикріплена, підкрильники, салон. Тут ми вже ходову частину повністю. От. Трясе маленько, ну, терпімо. То наша робота. От на Закарпатті таких водіїв, таких контролерів і звих тестів, ну, навірно, пару штук. А в моїх руках були тисячі вже їх. І я доволений роботою. Для кожного виду тестування є окремий фахівець. Стандарти якості автівок високі. Працюють за технологіями Volkswagen Group. На початку тижня ми отримали, підтвердили очередний наш стандарт згідно ISO 9001, як він використовується в машинобудуванні. От. І всі стандарти, і вимоги, які є, і контролі, які, вони всі у нас ведуться згідно стандартів концерну Volkswagen. Ми займаємо достатньо достойне місце в їхньому реєстрі заводів виробників. Із десь 120 заводів ми знаходимося десь у рамки десь 60-70, буває 50 позиція. Готова продукція прямує на склад, а потім до замовника. Співпрацюють не тільки з дилерами. Машини можна отримати прямо із заводу. Адже через війну експедувати автівки у деякі регіони країни нереально. Наразі випускають три моделі автівок, які користуються попитом. Це Кодіак, Карок та Суперб. До 40 машин в день. У рік це від 7 до 7,5 тисяч. Задіяно 250 чоловік. На самом деле завод розрахований на 50 тисяч на рік, тому і для внутрішнього, і для зовнішнього ринку. Але зараз ми працюємо на самому мінімумі, ну, тому що, звичайно, мабуть, ну, є більш інші задачі, які, мабуть, зараз, мабуть, не завжди автомобіль – це головне. Єврокар з 2001 року на ринку. Це одне з найпотужніших підприємств і, власне, єдиний виробник легкових авто в Україні. А для Закарпаття – це робочі місця, податки, наповнення бюджету і перспективи. Потенціал заводу – 100 тисяч автомобілів, зміниться ринок, зміняться відносини, відкриють для нас Європу. Завод «Єврокар» зможе випускати 100 тисяч автомобілів за повним циклом збірки автомобілів. Сьогодні розроблена стратегія розвитку автопрому до 2030 року. На ринку автопрому потенціально має працювати 229-230 тисяч робітників. Це означає 16 мільярдів тільки заробітна плата,
а 3 мільярди – це ПДФО для громад, де вони працюють, і 3,1 мільярд доларів США – це пенсійний фонд має отримувати щорічно. Це докорінно змінює ситуацію економічно. На Україні піднімає її на новий, більш високий рівень. Майбутнє за електромобілями, переконані представники компанії «Єврокар». А далі можна і помріяти про ширші перспективи. Він буде автономний, тобто штучний інтелект, штучний розум буде домінувати, і втручання водія буде як можна найменше. Третє, ми з вами забудемо, що таке актив автомобіля, що таке в сім'ї є автомобіль. Я думаю, що він буде загальнодоступний. Достатньо буде вам відкрити свій iPhone, а де є вільна машина, ви в неї сідаєте і пересуваєтеся. Тобто це буде для спільного користування всі автомобілі. Вони не будуть власністю, вони будуть доступні всім. Тому що що головне в автомобілі? Не понт, що в тебе крута автівка, а з пункту А дістатися до пункту Б. От такі тенденції вже сьогодні є, вони нас чекають, і це скоро буде реальністю. А щоб все стало реальністю, варто працювати над цим вже. І це розуміють народні депутати від рідного Закарпаття. Активно беруть участь у законотворчості, зокрема і для автомобілебудування. Без середовища, без чіткої законодавчої бази прорив автопромі Україна зробити не може. Радує, що депутати, які працюють від Закарпаття в Верховній Раді, це розуміють. Приємно, що це розуміє влада України, і поступово законодавчо змінюється на краще. Є декілька проривних законів про індустріальні парки, про електромобілі. І думаю, що це буде нарощуватися. І що в майбутньому ми зробимо таку законодавчу базу, коли Україна зможе вигравати конкуренцію від інших країн світу. Усі професії сфери машинобудування будуть затребувані. Тому освіті варто орієнтуватися на потреби ринку і задовольняти попит на кваліфікованих працівників цієї галузі.